російські окупанти не можуть нас підкорити. У них немає такої сили, немає такого духу, вони тримаються тільки на насильстві і тільки на терорі. Тільки на зброї, якої у них багато, але в окупантів немає жодної природньої основи для нормального життя, для того, щоб люди могли відчувати щастя і мріяти. Вони органічно не здатні робити життя нормальним. Всюди, куди прийшла Росія, на чужу землю мрії неможливі. Тільки дуже тяжка боротьба за виживання. Постійно, за кожної нагоди, я повторюю нашим друзям, нашим партнерам за кордоном про те, що вони повинні робити більше для нашої держави. Для України, для людей, для українців. Тому що це не тільки для України. Це для всіх вас у Європі. Зло, яке цілеспрямовано бомбардує мирні міста. Зло, яке обстрілює навіть машини швидкої допомоги і підриває лікарні. Не зможе зупинитися на одній країні, якщо матиме сили йти далі.